Тема даного уроку правопис прислівників. Тема досить складна. Більшість прислівників пишеться разом, проте є й такі, що пишуться через дефіс, через два дефіси, двома та більше словами. Отже, розглянемо правила. Прислівники та сполучення прислівникового типу, як ми вже зазначили, можуть писатися разом, окремо і через дефіс. Давайте розглянемо ті, які пишуться разом. Перше правило. Утворені сполученням прийменників з іменниками, прикметниками, числівниками, займенниками або прислівниками. Наприклад, наспіх востаннє, утретє, заодно, позавчора передусім. Ще одне правило. Разом пишуться утворені сполученням кількох прийменників. І з будь-якою частиною мови. Наприклад, навздогін. Ми бачимо на і ви. Вже в нас є два, при... два префікси. Так Колись вони були прийменниками. Навкруги, так само на в, з лоба», з і під. Двору» з надвору з над, завтовшки за і в. Е, нагадую, вони пишуться разом. Також разом пишуться прислівники, утворені з кількох основ. Вони можуть бути з прийменником чи без нього. Наприклад, на швидку руч. Так? Ми бачимо дві основи: швидку і руч, і префікс на, колись він був прийменником. Далі мимохідь. тут без прийменника дві основи мимо і «хідь». горілиць. Горі і лиць, так? гора і лице, так? догори лице мається на увазі. Наче серце. Так? Тут з прийменником на. Далі, разом також пишуться завжди. Так, прислівники, які утворені поєднанням часток аби, ані, де, чи, що і як до різних частин мови. Наприклад, аби коли, «ані трохи», де далі, що сили, якомога і так далі. Вони пишуться, нагадую, разом. Тепер розглянемо правило, коли прислівники пишуться через дефіс. Отже. Перше. Прислівники, які утворені від прикметників і займенників із префіксом по та суфіксом Ому, ему або «єму» та «и». Наприклад, по-українському. Після По ми ставимо дефіс. По-українськи, можна так само сказати. По-батьківському, по-нашому, по-твоєму. По-братерськи, по літньому, так, після по завжди ставимо дефіс в даних випадках. По-доброму. Та від порядкового числівника на е з префіксом по, ми теж пишемо дефіс. По-перше, перший це порядковий числівник, так, і префікс по. По десяте, по по-четверте і так далі. Ще коли ми пишемо через дефіс прислівники: якщо вони утворені від синонімічних або антонімічних слів. Наприклад, зроду віку, так, зроду одне слово, так, а віку вже через дефіс пишемо, зроду віку. Видимо-невидимо. Видимо» дефіс, тишком, нишком. Так, це в нас синонімічні пари. так, А більш-менш це вже антонімічні, так, але все одно є дефіс тут. Часто густо або любо дорого. так, Через дефіс. Наступне правило: прислівники, в яких повторюються слова або корені. Без службових слів або зі службовими словами між ними. Наприклад, довго-довго, звісно, через Дефіс ледве-ледве. Давним-давно через Дефіс, навіки віків, навіки одне слово, так, а навіки-віків вже через Дефіс. Віч на віч, два Дефіси. Всього-навсього два Дефіси. Як-не-як. Знову ж таки, два дефіси де-не-де, коли-не -де", коли, хоч-не-хоч. -коли", -хоч". Ці слова пишуться з двома дефісами. Через дефіс також пишуться складні прислівники з частками, це завжди вони пишуться через дефіс, з частками будь-небудь, казна, хто зна, то. Наприклад, будь-хто, де-небудь, через дефіс, так, казна коли, будь-де, де-небудь, та, е, так-то, казна коли. Взагалі, з цими частками будь-яка частина мови пишеться через дефіс, Запам'ятайте, будь ласка. Ще одне правило, складні прислівники утворені з двох прислівників. Простих, так? десь-інде, через дефіс. Вряди, годи. Дефіс. Ще запам'ятайте, будь ласка, так, ми вже казали про два дефіси, так, але бажано ці прислівники запам'ятати, вивчити їх, так, що пишуться з двома дефісами: пліч опліч, віч на віч, всього-навсього, будь-що-будь, як-не-як. Хоч-не-хоч, де-не-де, коли-не коли. Пишуться через два Дефіси. Ще, будь ласка, запам'ятайте такі прислівники, не сьогодні-завтра. Тут особливість, що не пишеться окремо, а сьогодні-завтра через Дефіс. Далі без кінця краю, знову ж таки, без окремо пишеться, а кінця краю через дефіс. З Діда Прадіда. Так само з окремо Діда Прадіда через Дефіс. З давніх давен. Так само давніх давен через Дефіс з окремо. Запам'ятайте такі прислівники нагора через Дефіс. По латині ми вже про нього сьогодні балакали. Десь колись через Дефіс, десь інде через Дефіс, десь інколи Дефіс і геть чисто. Геть дефіс чисто. Тепер поговоримо про прислівники, які пишуться окремо. Перше правило. Окремо пишуться ті прислівники, що утворені сполученням прийменника з іменником, частини якого зберігають відносну самостійність значення. І між ними дуже часто можна поставити якесь означення. Наприклад, в обмін, так пишеться окремо, до смаку в ногу без відома, на щастя. Так, ще окремо пишуться прислівники, які утворені сполученням прийменника з прикметником чоловічого роду, або прийменника по зі збірним числівником. Наприклад, в цілому так, цілий це прикметник. В основному так само по двоє. Тут по і числівник. Окремо пишемо по 10. Знову ж таки, по і числівник. Пишемо окремо. Ще окремо пишуться прислівникові сполучення, утворені з двох іменників, іноді в розділених одним або двома прийменниками. А також сполучення утворені поєднанням іменника в називному відмінку з іменником в орудному відмінку. Наприклад, кінець кінцем. Так? Кінець, називний відмінок, кінцем, кемчем, орудний. Пишуться окремо. Одним одна, окремо. Сама самотою. Далі запам'ятовуємо раз у раз, рік у рік, сам на сам, час від часу, день у день, рука в руку, раз відразу. Ці прислівникові сполуки ми пишемо окремо або ми кажемо в три слова. Отже, давайте виконаємо на закріплення даного матеріалу завдання із ЗНО 2013 року. Через дефіс треба писати всі прислівники у рядку. Варіант А. Віч на віч. Так, повтор слова, звісно, тут два дефіси. Далі, по-домашньому, ми бачимо префікс по, суфікс ому. Отже, має бути дефіс. Будь-де. Так, частка будь завжди пишеться з будь-якої частиною мови через дефіс. Так, всі три прислівника пишемо через дефіс. Варіант А підходить, але перевіряємо наступні варіанти. Б по-людськи префікс по, суфікс и. Отже, має бути дефіс. Як-небудь, так, небудь пишеться завжди через дефіс. Отже, тут має бути дефіс. Як-найбільше. ми бачимо тут найвищий ступінь порівняння, і ми знаємо, що це слово пишеться разом, як-найбільше. Отже, варіант Б не підходить. Варіант В. Втричі. Так, ми бачимо тут прийменник із числівником, так, Отже, має писатися разом, втричі. Далі, колись то, частка то завжди пишеться через дефіс. так, Колись то має бути дефіс. Хто зна, куди. Знову ж таки, частка хто зна, завжди пишеться через дефіс. Отже, варіант В не підходить, тому що втричі разом пишемо. Далі, де де, не так, Повтор слова, розділений прийменником так, має бути два дефіси. Далі, в цілому. Так, дивимося. Тут в нас прийменник В. І в цілому це цілий. Це повний прикметник чоловічого роду. Отже, має писатися окремо. Далі почетверте. Почетверте, префікс по плюс порядковий числівник. Четвертий. Отже, має бути дефіс. Так, ну нам не підходить цей варіант, тому що в цілому пишемо окремо. І варіант Д. До речі. Так, пишемо окремо, тому що іменник зберігає конкретне лексичне значення. Так, без кінця краю. Значить, тут кінця краю, як пам'ятаємо, це повторювання слів або основ так, через дефіс, а без пишемо окремо. І числівник далеко-таки. частка таки завжди пишеться через дефіс. Отже, далеко таки через дефіс. Таким чином, вірна відповідь А. Ще одне тестове завдання з даної теми. Усі прислівники пишуться разом у рядку. Варіант А. На похваті так, прийменник з іменником. Пишемо разом в даному випадку. Далі поночі те саме правило пишемо разом. У розтіч знову ж таки, пишемо разом. Прийменник з іменником так, поєднання. На жаль. Так, такі слова, як, на жаль, на щастя, на зло, на диво, вони пишуться окремо, такі прислівники. Отже, варіант А нам не підходить. Варіант Б. Вщерть. Пишемо разом прийменник з іменником. Далі за світла. У нас тут прийменник за, так, і «світла» – короткий прикметник. Отже, має бути разом. На виворіт пишемо разом. Так, і, тому що слова виворіт немає. А, і на провесні пишемо разом. Чому? Тому що тут на і про два префікси. Так? Вони є, колись були прийменниками. Отже, такі слова ми пишемо разом. Отже, тут всі чотири слова пишуться разом. Варіант Б підходить. Перевіряємо далі. Варіант В. Так, Прийменник з іменником пишеться, коли прислівник утворений. Від прийменника з іменником пишемо разом. З переляку. Так, ну Тут переляк зберігає лексичне значення, і тим паче ми можемо поставити між прийменником і словом е прикметник, наприклад, з великого переляку. Ми пишемо окремо з переляку. Далі на відріз. Так? Знову ж таки пишемо разом, тому що відріз іменник і на прийменник. З гарячу. Так, тут прийменник з і гарячу це гаряче, так, це короткий прикметник. А прийменник і короткий прикметник, коли утворює прислівник, пишеться разом. Так, але варіант В нам не підходить, тому що з переляку пишеться окремо. Варіант Г. Навзнак, Так, ми бачимо: тут знак корінь, а на і в це два префікси. А коли є декілька префіксів, то слово прислівник пишеться разом. Далі в переміж. Те саме правило в і пере два префікси. пишемо разом. Далі до речі. Так зберігає лексичне значення. Пишемо окремо. Далі, що духу. Пам'ятаємо, що частки ані, «аби», як, де чи і що пишуться разом так, у прислівниках. Варіант генем не підходить, тому що слово до речі окремо пишеться. Варіант де. З значить, Ми тут бачимо два префікси. так, І, звісно, це слово пишемо разом. Тут ще можна пояснити тим, що прийменника С в українській мові не існує. так, В нас є тільки прийменник з. Отже, з підлоба ми маємо написати разом. А префікс С існує. Далі, двоє прийменник плюс числівник, звісно, пишемо разом. Далі по змозі. Пишемо окремо, тому що зберігає своє лексичне значення змога. Так? І «з надвору», з і над на так, корінь двор. Значить, Два прийменники, які стали префіксами. Так? Отже, слово має писатися разом. Але варіант, де не підходить, тому що по змозі пишеться окремо. Отже, вірна відповідь Б.